Тут дуже важка ситуація. Вийшло так, що нам говорили слово реорганізація. Тобто це був план департаменту з реорганізації. А по трудовому кодексу реорганізація не передбачає собою можливе ліквідування закладу, але не ліквідування тих посад, які там існують, і людей, які там працювали до цього. Так само нам підтвердив навіть на сесії Генічер, тому що ми виступали дуже проти, а пане Генічеру з боку нам підказав, що по трудовому кодексу саме це слово реорганізація, яке було вписано в проєкт рішення, воно передбачає за собою саме збереження трудових місць для спеціалістів.